Самостоячі. Можливо, давненько самостоя. Мама відка. Ай, да, да. Деку, стоє сам. Добре. Деку, мене жаль, що ти німа нісі рекла, да тебе само би було ліпо у кревету. Найліпше. Ja? А кад сам мисла, да је то срећко? Чекай, је ли ти било найліпше ікад ілі си то лагала? Nisam lagana. Znači nisi.